у центрі м'яч і тріумфує стадіон. Голкіпер на чеку і оборона лунає навкруги. Олександрія чемпіон і голосно повторює фанзона. Ми завжди з тобою, Олександрія. Футбольна команда безстрашних бійців. Твоя перемога, наша надія. Ми віримо твердо у наші гравці. Хай перемагає Олександрія. Футбольна команда безстрашних бійців. І хай не згасають любов і надія. Традиції славних шахтарських гравців.